Світовий конгрес українців створив комітет із підтримки економічного розвитку України. Цю ініціативу привітав прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, підтримка потужної 20 мільйонної діаспори може бути дуже корисною. Новостворений комітет співпрацюватиме з українськими громадами по всьому світу зокрема, просуватиме експорт, покращуватиме інвестиційний клімат і створюватиме робочі місця. Нагадаємо, меморандум про взаємодію між урядом України та світовим конгресом Підписали у вересні.